Ну що, дивимося з другою грою Full Gaming vs LP. Думаю, хоч тут буде щось цікавіше. А тут вже бачу, почався Knife Round. Мапа. Це Dust 2. Ну давайте, ребята, LP. Покажіть, на що ви здатні. Тут бандос. Вирізає шостака, майзер вирізає. Олє, ну і тут. Знову. З нею потерю. Просто унічтожили їх. Красавці. Щоб ви ще так і грали. Щоб ви ще так і грали. Дальше. Так сказати. Так сказати, як сказати. Прям плюс 100-500. Как сказать, так сказать. Ну ладно, дивимося. Перша пістолетка. Подивимося, хто ж куди піде. Банду займає темну. Чотири ігрока з ЛП йдуть под Б. А Б у нас дивиться чудовий аймер команди Full Gaming. Шустак. І зараз йому буде допомагати Core Evolve. Не собі тут тусується, щось так не може собі знайти позиції для відстрілу, то щось успокоївся. Щось не таке роблять. Ті ЛП. Ой-ой-ой. Тут в картеж ЛК. Пінг 1600. Перекинули з хаєшками в тесті. ФФ вже робить мінус на Зігу. Вбиває бандуса. Забирає Юсп. Вульф перестрілочка в центрі. Тешці нижні. Ну і коре пішов щемити. А тут мейзер. Ну, ні. І тут ті пуля з пінгом 1600. Такий собі на морозі стоїть. Каже, зараз, ребята, в мене пінг впадає і будемо грати. Його, певно, взагалі дропнуло, скоріше всього. Люто вибігли, ніхто не побачив. О, шостак обернувся. Прям обернувся, каже, на. 1-0. 1-0 за Full Gaming. Що, і не буде паузи? Не буде паузи. Я задумав, поставлять якусь паузу. Почекають. А що тут, що тут за рестарт, не поняв. То ще не гра? Вони, можливо, писали НГ? Ну, якщо вони писали НГ, то вони красавці. Це я дико excuse me, що я поставив такий щот. Поставлю його в обратне місце. Значить не гра, значить чекаємо того картежлика якось. Його дропнув. Картежка left the game. О, заходить. Боєць. Да, нічого цікавого сьогодні в тих іграх. Упся, нічого цікавого. Ну що він там? Курить в тих спектраторах, чи що, не пойму. То Мезер тут таким невероятним пострілом каже, на, убійця. Каже, получи в кабіну. А я вам покажу про ігрока Мейзера. Я хочу нагадати, ну я вибачаюсь, він не про, він десь самі про йому предлагало чотири команди. Йому казали, друг, іди до нас і грай з нами. А він каже, ні, ребята, в мене є команда ЛП. Так, зараз ми знайдемо його мейзера того.
Чик. Десь тут. О. Ваня Костюк. Ну давай, Ваня Костюк. А ми тебе тут представимо нашому народу. Такий убійця. Такий убійця. А, ми тут ви його не бачите. Я тако зроблю. Покажу вам того убійцю. Туду. Убійця Мейзер. Бачите, він ангел і демон. Треба було йому написати, що він убійця. Красава, тут взагалі, йопт. Грамота. Від Вестплея Іван Мейзер. Красава. О. Йоки-паки. Мейзер отжигає. Да. Коштовно тут ще показати, мона. То на того не дивіться, то неадекватна людина. Проскочила. Ну, коли в нас буде той кес? О. Є вже наший картеж. Карточки. Кого вам показати? Нема нікого. Якісь тут дівчатки на сільському фоні. Ладно, того неадеквата ми виключимо. Зайдемо в КС. Лайв, лайв, лайв. Гоу, гоу, гоу. Давайте, ребята. Тащіть. Тащіть, Мейзер. Командуй своєю командою. Думаю, ти там капітан. О, Мейзер закомандував піти на Б. А, то ще не рестарти. А тепер вже рестарти. Ну, подивимося, що зараз нас зробить команда ОП. Бандос грає 5 в тесті. Заняття 0, троє йдуть длина. Ось зараз буде на длині заміс. Подивимося ми длину. Бистренько. Оляля. Відкидує флеш на длину. Відкидує дим. Фафа вже робить мінус опять на зів. Чмирить Фафу. Вже піджим з центра. О. Вульф. Та ти просто красава. Взяв, поміг пацанам. Ну він тут йде. О. Вульф. А тут ще Коре, Коре. Коре хоче помститися за Вульфа. Коре поміщається одному. Піднімає дефюз. Іде вбивати другого. Зараз як відкинув вам флешка, на тобі, в нікуди. І шостак. Ото зараз чел надає. А що, плент на длину? Ой-ой-ой-ой-ой. Не важно, куди плент, важно, що зробив цей тіп. І що зробив? А так то мінірувати не мона, Коре. Отак мінірувати не мона. От за таке ставлять 15-0. І грається друга сторона. Зараз я Вульфові напишу, що так робити не можна, як він зробив. Але, в принципі, тут такий турнір. Понятно, що Коре. Ладно, заб'ємо на того Коре. Хай собі. Як хоче, так і грає. Хоч він і грає не по правилах. Мінус 3 від Коре на Б, слів на Б. Мінус 4 від Коре. Да. Ех, Коре, Коре, Коре. А, поки він там робив мінуси. Щось завтикав ставити счет. 2-0. Да, неінтересно вообще. Ноу слів на Б. Від команди ЛП. Ну, Коре. Шустак. Ні. Слів на Б, слів на Б. Тут Коре. Мінус 2, мінус 3. Шається у нас останній. Хер зна хто. І Фуфа його уничтожає. Каже, на, получи. Неінтересно. Вообще неінтересно, ребята. Ні о чому. Картешки робить. Що він робить? Якісь присідання, забув як воно називається. Даблдак. АВП.
Слове і два главних аймера в геймінгу сидять на Б. То оле-оле. Купив жужика, каже, ой, зараз, пацаника, получите. Аже АВП дав дамідж, АВП не попав. Лише мейзеру 40 кп, о боже. Ну і зараз фафа його. Фафа доб'є. Ніяка, на, слава, в кабіну. Мейзер в кабіну, о боже, мейзер, ти що, в реалі став жорстко? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, оцей тип опасний, дуже опасний. Ну прочекайте його. А, вольф мінус один, вольф. Вольф мінус і коре, ну. Хто б міг і не думати, коре ж отець. Дивіться, який наглий. Зараз буде стрілятися проти АК. От. Не проти АК, а проти ВВП. Ні, не хоче. Ну, давай. Коре, ти ж отець. Давай. Він щось так прийшов, спину повбивав. Взяв АВП. Фух. 4-0. Фу, бред. Навіть не хочу коментувати цю ігру. Лучше б це грали FD. У них хоч якісь там більш-менш заміси, там виділялися ігроки, а то тут. Тут взагалі. Бред. В коре, почав тяжко. Зараз дивіться, як він його вб'є. Що таке на мар... Боже, коре, який ти... Я з тебе в шоці. Дай, дай на дабалдаку. Типа так... Все, бред. Ти ж знав, що вони там сидять? Що ж ти так злився якось? Ти ж коре. Ванга стайл. Ну, жось так. Ти... Отець ще один. Зараз глянемо. На, ти вам хаєна плент. Ну, от... Я не знаю. Він ходить, тупо стріляє зажимом на ходу і дає в голову. Це просто нереально. Просто нереально. От той тіп, я не кажу, що він, звісно, читер, але ми з ним і грали, і в нього там якісь... Я навіть не знаю, ребята, якщо чесно. Він якийсь мені дуже палівний тіп. Ходить тупо і стріляє. Ми вже бачили моменти на Нюкові, як він виходив тупо на даблдаку, уніштожав типа в ангарі з відстані невероятної. З двох пуль на. Сам десь живе в якомусь селі, то КС грає тільки на пабліках. І тут таке дає. Не знаю, не знаю. Хотів би я з ним на лані зіграти. Подивіться, як він на лані маслає. 5-0. Боже, це ігра в одні ворота. Тут навіть у такому зараз поставити що, зараз я вгадаю. Що буде 15-0. Отко. Гра в одні ворота. Звісно, хаймезер не обіжається. Але... Але то просто смішно. Не так і грають. Ладно. Пів є надежда. Я їм даю надежду. 5-0. 5-1. Візьміть 5-1. Да, зараз на длину вони вийдуть. І фафа їм роздасть. О, зараз цей фафа. Так вийде таки на. Ну і щось так, да. Просто з пулі буде в яму стріляти і уничтожати їх в ямі. На. З пулі. GG. Next round пауза. Next round пауза. О. Що вони собі задумали? Не хочуть на next round паузу. Парні, яка пауза? Зберіться. Фу, бред, я навіть не хочу коментувати, ребята. Отвечаю, я б лучше зараз пішов би пиво випив. Неділя, а тут, блядь, рекоментувати. Ви попросили, як людину того коре, next round пауза. Ні. Ну.
Значить, ні, він же ж адміністратор цього турніру, йому вирішувати. Чотири йдуть под Б. Ну, Коре, ти бачу за ВП не хочеш влізати. Чувствуєш, певно, що там чотири тіпа стоять. Зараз дим комусь дасиш. Точно. Подивимося з тим Коре. Коре. Такий собі стоїть. На морозі, тип. Поки вони там стояли, вже Фафа обходить Фафа в спину. Коре робить мінус. Мінус. Шустак. Ну і Фафа вже, дивіться, бреє. Гульту повийшов ковбасний тип. З жужика, да, каже. Получи. Ой-ой-ой, там якийсь тип. А, це плюс один. Це плюс один. Все ясно. Все ясно. Мейзер покликав Данта. Ну, подивимося за Данта. Що він собою представляє? Представляю собою 54 хп. Ну, я от не пойму. Шостак собі ходить на Зію. О. Бачить, тіпа в тьомці. Хає йому туди. Чого його зн... Во, оцей тіп, чого його не приконтролив? Данте. Данте получив. Данте, є до тебе прохання. Поміняй собі аву, вона підерська. А хочу обіжаюся, гужнє, ну вона реально підерська. Підерська ава в тебе на сайті. І йому зараз ще напише. Да. Це вообще бред. Він йому написав, чого він поміняв, щоб він ау. Ай, коротше, це не моє діло. Хай собі яку там хоче таку ставити. Боже мій. Принесіть мені хтось сюди пиво. Хочу випити пиво. Троє на Б, ну менш, дивися. Да. Оля-ля просто на батька. Коре. Боже, Коре, зламаєш скрол. Взагалі, коні я вам буду включати, де там ті мінуси робляться, ну в реалі, я не хочу коментувати. Ні у чому. Ігра ні у чому. Лишається Данте. Збиваю Данте 9-0. Я тако тільки сижу тут і переключаю 9-0, 8-0, 10-0, 11-0. Все. Тупо. І щось так собі улибається. Ходять пацани собі, ходять без напряження, уничтожають. О, ну давай, щось так. Удивляй своїм скілом. От як контролюється тешка, Коре, от я хочу замітити, що от коли контролюється тешками ігроками-терористів, Коре не вийде.
Просто кора не вийде. А от коли вони стоять, дивляться десь собі на морозі, от він виходить і просто їх уніштожає. От мені це кажеться якось паливно. Шостак влився в тешку, получив. Кора косий. Ні, він ісправдався, да, він не косий. А тут Данте робить підставу на длину. Ну, фа-фа, давай. Боже, Боже! Боже, оце просто вищий клас від Фафи. Ще такого не бачив. Плеєра. Але їм так і напишу. Шається в нас Мейзер, підбирає в нас Кольт, іде уніштожати типа на центрі. Тута Оліле. Оліле, привіт моєму брату. Брату, привіт. Петрович, ти там і сиді тихо. Бандус, чуєш? Бандус. Та ти взагалі тупо тип там, певно, самий яркий з них. Наважився мені відписати. Красава. Щоб я хотів би, щоб ти мені таке сказав би в реалі. Такий собі тіпуля, каже, закрий своє лице. Каже, сиди тихо, я тут, каже, кеп. Нуб. Бот. Боже, Боже. Ну вони, звісно, в принципі, мейзерові ігроки, а там мейзера, ого. Команда, дай Боже. Що це буде? 11-0. Давайте, щоб я собі не мастив голови, я зроблю так, як робив раніше. Отко. Оп. Оп. 15-0 і все. Ну що, Данте? Давай. Тут Мейзер вишукає. Ні, то Бандос, Бандос. Допомагав прострілами. На центрі. Ну що, вони будуть ставити плент? А Кодато та Вульф ковбасний. Вульф, Вульф. Отець. Що там таке непонятне? Написав їм друге. Дивимося на цю неадекватну людину. На цю неадекватну людину. Кончений розприх. Взагалі ні о чому. Щоб в мене ВХ було. В мене його нема. О Боже, Дан... Ні, не Данте, Бендос. Нагадав про Данте, він якось там за ВП сняв. Ось там шостака в кабіну. Тут Бандус показав свій невероятний зажим. Коре. Два красних. Тут Данте робить мінус 2. Мінус 3. О май гад. Невже це буде перший раунд? Ні, тут Вульф. Вульф. Ковбасний тіп. Данте мінус 4. Данте мінус 5. Данте мінус 5. Ах. Оце було чітко. Це респект. Оце просто респект.